2021 рік в Україні оголошено роком математичної освіти. Про це йдеться в указі, опублікованому на сайті президента 30 січня. На честь головної героїні у науковому світі у Каразінській науковій бібліотеці зробили виставку антикварних підручників з математики. Найстарішим артефактом експозиції стала робота Евкліда 15-го сторіччя. На виставці побувала Ольга Сітковська. У цій бібліотеці, що більш схожа на палац, дбайливо збирають колекцію унікальних артефактів стародруку. У 2013 році фонд книжкових пам'яток Центральної наукової бібліотеки університету імені Каразіна внесено до Державного реєстру наукових об'єктів, що становлять національне надбання. 85 тисяч книг з 15 по 19 століття. Це тільки книги, а ще є журнали і газети. Загальний фонд бібліотеки – 3,5 мільйона документів. Серед них ці книжкові пам'ятки займають дуже вагоме місце. Так? На честь року математики в освіті України у бібліотеці вирішили показати стародавні підручники з арифметики, геометрії та інших прикладних наук. Колекцію наших математичних рідкісних видань презентує книга «Елементи геометрії Евкліда» або «Начала», як її називаючи скорочена, яка була видана у Венеції в 1482 році. Ця книга є першим друкованим виданням геометрії Евкліда. До цього вона була тільки в рукописному вигляді. Книга відрізняється ще й тим, що вперше геометричні фігури тут представлені в друкованому виді. Тобто до цього вони малювалися від руки. Дуже красиве книжкове оздоблення. Перша частина, перша сторінка книги, вона такою віньєткою прикрашена, рослинним орнаментом, буквиця заголовна розмальована від руки коричневою фарбою і на дальніших, подальших сторінках теж букви розмальовані. Також в експозиції виставки є книжки, за якими навчалися видатні вчені, що зробили великий вклад у розвиток сучасної науки. Ці артефакти найбільше цікавлять математиків сьогодення. Доцент кафедри фундаментальної математики Сергій Гефтер прийшов ознайомитися зі свідоцтвами розвитку цариці наук. Курс математики Осиповського, він в трьох томах, тобто це свого часу був повний, можна сказати, курс вищої математики і найкращий в Російській імперії. І він видатну роль відіграв для харківської математики. Наприклад, по цьому курсу навчався наш видатний земляк і видатний математик, всесвітньо відомий Стаградський, будучи студентом. Він дуже цінив цей курс. Крім того, на виставці були представлені рукописи та гравюри 19 століття. Ольга Сітковська, Євген Сєріков. Вечірні новини.